бачачи цю ситуацію, що в нас заповнюються стаціонари, ми прогнозуємо у випадку, як будуть масові поступлення, перерозглянути призначення лікарні номер 3. Вона буде як госпіталь, а лікарня, а закладом як профілятор є домовленість із власниками Галичини, готелю Галичини, що ми там зможемо розміщати людей, які підлягають ізоляції. Але ми розглядаємо іще деякі плани, якщо розгорнути госпіталь і на інших площах, тому що це вже будуть задіяні всі стаціонарні відділення закладів міста Тернополя. На сьогоднішній день ми вивчаємо можливість розгортання мобільного госпіталю на випадок масових поступлень, складаємо кошториси, кількість працівників, як то ми будемо, випрацюємо на випередження.